Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Третя за ліком міжнародна науково-практична конференція для студентів і молодих науковців «Європейський університет. Імідж, мобільність та соціальні перспективи» відбулася останніх квітневих днів на базі навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Цьогорічний захід присвячений двом подіям. 95-річчю Сумського державного педагогічного університету – цей ювілей сумські педагоги відзначатимуть у грудні поточного року – і 30-річчю започаткування низки програм Європейського Союзу «Жан Моне» на честь одного із ініціаторів єднання країн Старого світу, якого називали «батьком Європи», і який у середині минулого століття стверджував, що Європи ніколи не було і її ще треба створити. Саме крізь призму іміджу, мобільності та соціальних перспектив дивилися на сучасний Європейський університет доповідачі на пленарному засіданні конференції. Відзначали, що Україна вже майже 15 років є учасницею Болонського процесу, своєрідного орієнтиру для процесів модернізації у галузі вищої освіти. А оскільки український Рахів вважається географічним центром Старого світу, то гріх нам не відчувати себе європейцями і не прагнути реально підтягтися до цього рівня. Говорили учасники конференції про роль іміджу університету у підвищенні його конкурентоспроможності, про академічну мобільність як фактор підвищення якості вищої освіти, про програми обміну студентів і нормативно-правові основи студентського самоврядування. Аналізували організаційно-педагогічні засади підготовки фахівців з фізичної реабілітації в Данії і розвиток середньої освіти в Канаді, а також динаміку та перспективи навчання іноземних студентів в Сумському педагогічному університеті. На секційних засіданнях висвітлювалися особливості програм Жана Моне у контексті розбудови українського університету. Розглядалися досвід, сучасні реалії та перспективи розвитку європейської інтеграції у сфері вищої освіти. Аналізувалися особливості особистісної реалізації сучасного студентства Європейського університету. Досліджувалася специфіка взаємодії системи адміністрація університету, студентське самоврядування, педагогічний колектив. Торкнулися доповідачі взаємозв'язку соціальної та академічної мобільності. Аналізували вітчизняний та зарубіжний досвід технології формування іміджу університету. Не оминули увагою політичну та громадянську активність сучасної молоді. І зазначили, що разом з тенденцією запозичення європейського досвіду ми можемо пишатися нашими педагогічними традиціями, кращими вітчизняними науковими школами, прогресивними формами і методами навчання, а відтак жити і навчатися за Шевченковою порадою «І чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся, бо ж ми того варті». Керівники усіх загальноосвітніх шкіл обласного центру напередодні Великодніх свят одержали свідоцтва про завершення навчання на курсах підвищення кваліфікації в Сумському педагогічному університеті. Ректор університету професор Юрій Ляной удвічі зменшив традиційний трирічний термін виконання обіцянок, і понад три десятки директорів міських загальноосвітніх шкіл у відповідності до вимог Закону України про освіту, безкоштовно підвищили рівень своїх знань освітянського менеджера. Курси за програмою управління загальноосвітнім навчальним закладом в умовах нової української школи плюс предмети за фахом загальним обсягом 150 годин тривали 6 тижнів. Вели їх кращі і найдосвідченіші фахівці профільних кафедр університету, доктори педагогічних наук і професори, так що голова наглядової ради педагогічного університету, заступник Сумського міського голови Віра Мотричко, щиро дякувала колегам за проведену роботу, проведену спільно з міським управлінням освіти і науки. У свідоцтві державного зразка 7 напрямів кваліфікаційного зростання, випускна робота на тему «Участь у круглому столі. Сучасні підходи до менеджменту у освіті», а відтак – впевненість у тому, що на найближчу перспективу директори міських шкіл крокуватимуть в ногу з освітньою реформою. Шановні
Шановні керівники, шановні колеги, мабуть, нічого немає приємнішого в житті, ніж повернутися в стінах рідної Альма-Матер. Відчути себе іще раз тим студентом, який намагається навчитись чомусь новому, який намагається пройти коридорами, зустріти обличчя знайомих викладачів, привітатись із тими, кого ти не бачив уже протягом багатьох років. Ну і, знаєте, перебування в різних студентських аудиторіях дає нам право замислитись над тим, що ми робимо так, чого ми ще не удосконалили в своїй діяльності професійній. Ну і, звичайно, це те, що ми маємо на сьогодні, можливість поспілкуватись наживо із викладачами, які принесли нам в душі ті проблеми на такому науковому рівні. Дякуємо кожному, особливо тим, хто з нами повсякчас перебував тут і під їхнім пильним наглядом ми з такою дружною компанією намагалися осягнути ази педагогічної діяльності. Прекрасного всім настрою, святкових зустрічей, ну і, звичайно, ангела-охоронця кожній родині і цьому прекрасному, рідному педагогічному університету. І якщо у якійсь школі раптом зміниться директор, то керівництво педагогічного університету своїх обіцянок не змінить. Подібні курси для керівників загальноосвітніх шкіл і надалі будуть безкоштовними. Останніх квітневих днів майбутні географи у рамках вивчення теми позакласної роботи з географії відвідали Сумський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Ця екскурсія разом з завідувачем кафедри загальної і регіональної географії, кандидатом географічних наук, доцентом Олесою Корнус, відбулася у рамках курсу методики навчання географії. Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді є координаційним і методичним центром просвітницької еколого-натуралістичної роботи, ініціатором та організатором численних природоохоронних акцій, творчих фестивалів. Його територія вже майже 10 років має статус ботанічного саду місцевого значення «Юнатівський». Тут вирощується понад 200 видів квітково-декоративних і лікарських рослин, 60 видів дерев та кущів, які є живою лабораторією для вихованців. У ході екскурсії студенти ознайомилися з різними відділами центру, особливостями методичної роботи, побували у музеї хліба, краєзнавчо-етнографічному музеї, музеї операції об'єднаних сил, відділах квітникарства, біологічному, декоративно-ужитковому мистецтва тощо. Найбільше студентам сподобався куточок живої природи, який налічує 30 видів декоративних птахів і тварин, та комплекс акваріумного рибництва з 45 видами акваріумних мешканців. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Гравець Манчестер Сіті і національної збірної України з футболу, студент Інституту фізичної культури Олександр Зінченко продовжив переможну традицію городян, відігравши за Ман-Сіті повний матч 36-го туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги проти Бернлі, який команда Хосепа Гвардіоли виграла з мінімальним рахунком. Оцінка українця за гру 7,8 бала, і це третій показник після Агуеро 8,2 і Ляпорта 8 балів рівно. Слід відзначити, що днями Зінченко став новим обличчям спортивного бренду «Пума», і керівництво компанії дуже задоволене цим контрактом. Олександр вельми талановитий гравець, і ми дуже раді, що він буде представляти наш бренд. Це особливо важливо для нас з огляду на стратегічне партнерство з City Group, прокоментував цю подію директор «Пума» зі спортивного маркетингу і ліцензування Йохан Адамсон. Третій тур чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд його учасниці грали вже без збірної Полтавської області, яка знялася з розіграшу, і результати матчів якої з іншими командами анульовані. Після двох турів з урахуванням згаданої корекції лідером національного чемпіонату була сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, у складі якої студентки і випускниці педагогічного університету – 20 очок після 5 матчів. Актив бориспільського «Колоса» налічував 15 очок після тих же 5 ігор, замикала трійку лідерів команда Інституту фізичної культури «Сумдепу» імені Макаренка з 12 очками, здобутими у 4 матчах. Далі сумське «Динамо» 8 очок і команда Сумського державного університету з 5 очками після тих же 5 матчів.
Першого ігрового дня сумчанка виграла дербі землячок у студенток інфізкульту 8-3, а потім з перевагою у 5 м'ячів 6-1 засмутила бориспільчанок. Ті, у свою чергу, видріпали перемогу у студенток Інституту фізкультури 3-2 і забили 8 сухих м'ячів у ворота студенток Державного університету. Сумські динамівки зазнали нищівної поразки 2-12 від команди Інституту фізкультури і з перевагою у 1 м'яч 3-2 переграли суперниць з Сум-ДУ. Тож після 3 турів національного хокейного чемпіонату сумчанка з 28 очками після 7 матчів на позиції одноосібного і беззаперечного лідера. 24 очки у Колоса, який зіграв на матч більше. 18 очок після 8 зустрічей у команди Інституту фізкультури. Вона замикає трійку лідерів, далі сумське «Динамо» з 13 і хокеїстки «Сум-ДУ» з 7 очками після 7 матчів. Зустрічі наступного 4-го туру національного чемпіонату наприкінці травня, на початку червня, має приймати Бориспіль. Керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій вшанувало студентку Інституту фізичної культури, санітарного інструктора-дезінфектолога міжрегіонального центру швидкого реагування Юлію Журавок за її успіхи в сезоні 2018-2019. Голова служби Микола Чечоткін і перший заступник міністра молоді і спорту України Ігор Гоцул привітали біатлоністку зі здобуттям нагород Чемпіонату Європи та етапах розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів, побажавши успіхів і у наступному зимовому сезоні. Отже, черговий випуск програми «Сум-ДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!